Король черепних павуків зазнав поразки. Цікаво, що буде далі. Тсс, тихіше! Я знову чую дивні голоси. Я Екіму, творець масок. Ви всі показали неабияку мужність. Ви справжні герої. Але ви маєте поквапитись і знайти моє місце поховання. Треба знайти Екіму перш ніж це зроблять сили зла. Знайти щось у цьому безладі – те саме, що шукати голку у копиці сіна. Маски допоможуть нам. Мені не подобається це місце. Щось лихе ховається тут.